Наш русин-дописувач Василій Форкош так фіглярно рекомендує нам, русинам і працівникам Інституту історії і філології запропонувати чехам ліпшу літературну мову старочеську, бо їх нова чеська мова мало що має від старочеської. А раз русинська мова і старочеська мова дуже близькі, то пропонує дописувач об'явити нинішню чеську мову непридатною для чехів, а перейти їм або на хорватську, або на русинську. Конець цитати. Красна цитата. Удивительно, здесь об'ясню нашим слухачам. Була цитата написана до того, що коли Чеська академія наук у 20-х роках зробила виступ, мов, ви знаєте, мова русинов – це малоруська українська. От ізучаючи протокол тої наради, що була у Празі за учебний рік на Подкарпатській Русі від 4 децембра 1919 року, так званий Генеральний статут Конституція про організацію і адміністрацію Подкарпатської Руси з 19 року становила, що, цитую, бо дуже важливо, во всіх школах народний язик буде язиком учення, мається в виду русинський язик, і так само буде урядним язиком вообще. Дальше, цитата. «Русинский язык есть языком учения в первых классах и поступает к высшим классам всіх школ». От вам, які були перші установки законом, не рішенням Академії, а іменно Конституцією Чехословакії. Аби уточнити поняття «народний язик», русинський язик, чеська адміністрація обернулася до Праги, де зібрала нарада з представників Чеської академії наук і других нібито спеціалістів. Так от, протокол тої наради ми маємо. І в ній всі були на тій нараді присутні, всякі там чехи, всякі словаки, кроме русинов Подкарпатської Руси. Нарада не об'явила, що ніхто з русинов не обращався к ним письменно. Тобто вони могли повісти, ми маємо нараду, нам обратилися русини Подкарпатської Руси, звідують, яка їх мова. Нічого. Ніхто не просив, ні чехів, ні словаків виясняти відношення до русинського язика. Ніч не сказано, хто їх уповноважив на рішення вопросу язика русинов. Вся професура проавстрійська була тоді ще, провіденська, де якраз парламент Австрії недавно затвердив граматику української мови для Галичини в кінці 19 віка. Можна думати, що іменно австрійсько-парламентські масони Чеської академії і взялися за не свою роботу нав'язувати подкарпатським русинам чужий для них язик малоруський український, котрим і Галичина ще не владіє даже і тоді ще не приймала. Ми не говоримо, що малоруський язик недобрий і непонятний для русинов. Ми говоримо, що це язик інакший. У русинов язик древніший. На Галичині в то время повсемісно царив польський язик. Польські вивісти. Значить, галичанам польський язик, а русинам український. Так рішали австрійські масони. Проавстрійські університетські професори Празької академії наук, назвати їх не будемо всіх, Полівка, Зубатий, Бідлов, Гуяр, Дворський, Махал, Кедрець, Доц, Фронт, Черний, Кліма, Пражик, Сухий, Білий і так далі. Ведь вони там приймали рішення, і не є особливо, що там читати, но многі з них говорять, що ми предлагаємо, но завершали завжди. Но треба звідатися самих русинов, котрі тепер мають право на свій язик, свою державу. Така цитата одного з учасників. «Літературний язик ся родить без декретів, із природних культурних умов, сил, із зовнішнього руха. Все одно остальне слово залишає за народом. Радше треба думати, що тот народ сам прийме рішення». Но той же предупреждає, фонетичний правопис
прийнятий у Галичі, тобто українську мову, натрафив у Карпатській Руси на тяжкості, на сложності, бо людність русинська пристохтована, приучена до старослав'янського язика, зато би парувало український язик галицького толка замінити для русинов правописом етимологічним. Ви знаєте, що українська мова, так, як чуємо, так се пише. Однако русинський язик і церковнослав'янський має в основі етимологію. Не пряче і Полівка тот факт, цитую, у середніх русинських школах само собою треба вчити ще старослав'янський, руський, русинський язик, котрий для карпато-руських і злучає, і поєднує з більшою цілостю. Ну от, много говорили там, що творити новий язик є огромна задарня робота. І вона все одно не буде добра, бо народові зробити новий язик – це невозможно. Ведь напоминаємо, що і Кирилл и Мефодий не принесли карпаторусинам древний язык. Они воспользовались тогдашним языком и перевели на славяно-русский язык писание, которое стало потом именно церковнославянським язиком, зато який понятний русинам до низька. Сухий пише, кеть карпатський руський язик такий лем далекий від малоруського, як словацький від чеського, то стоїть ли робити русинам новий язик? Так вони сперва казали, що хоч чеський язик і словацький дуже близькі, но видите, ото різні язики. А от кить русинський маленько близький до українського, значить, лем має бути український. Читаючи цю нараду, удивляєшся, що які були вони далекі від науки. У них поняття не було, що мова материнська, котра передається дітям від мами, вона навіть не знає академічного давлення. Хоча ми кажемо, ну, похожий наш язик на словацький, на польський, на хорватський. Ми русини і старими хорватами свободно говоримо. Но ведь схожість не є ідентичність. Да, русинський язик Карпаття нині набрався много русських слов, чисто російських, много українських, но це не унижає його язик, тому що і руські, коли десь употребляють якесь слово другого народу, ведь не унижають тим. І українська мова наповнена 60% польських слів. Ну, остальное – конь, кінь, вол, віл, поп, піп. І в результаті поп – це не старое слово, а піп – уже старое. Бо українська мова виявляється древніша до всіх мов. Ні, вона є мова теперішня державна, ми її вивчаємо, але ми знаємо ціну русинського язика. А то, що держава не дозволяє русинам учити свій язик, то не просто злочин. Злочин, який не має срока давності. І тому вони всіма силами б'ють усіх, хто піднімає таке питання. Об'являють сепаратистами ворогами. А попросту і просто дайте нам говорити по-нашому. Ми хочемо говорити по-нашому. Ми хочемо, щоб наші діти вчили державну мову, але й регіональну мову. Ми знаємо, що рано чи пізно ми то доб'ємося. А в цьому отношенні хочемо поблагодарити Господа і тих добрих і депутатів у предыдущих Верховних Рад, котрі, помните, зробили такий добрий закон, котрому предложили, що крім державної мови, може бути в регіонах регіональна мова. Так, у Закарпатті регіональна мова є русинська і регіональна національна, бо по-русинськи говорять у нас і євреї, і мадяри, і румуни, і словаки. Ну і росіяни і українці також навчилися по-нашому говорити. А це означає, що язик русинський нині есперанто для всіх наших жителів, або язик міжнаціонального общення. Дякуємо Богу, дякуємо нашим русинським мамам, котрі донині сьогодні незрівнянні вчительки русинського язика для своїх дітей. І коли наші діти йдуть у школу, то вже чисто сформовані маленькі, красні, мудрі русини. А коли українські журналісти беруть у них інтерв'ю в українських школах наших, то приходиться їм
То, що скажуть наші діти, знаходити переводчика і переводити, що наші діти кажуть. І так, ми русини, ми маємо свій статус, ми маємо свою історію, компактне розселення, добротну історичну пам'ять і маємо дуже добру видержку, що своїх опонентів не б'ємо і не закликаємо їх бити. Молимося за них, за всяких реоперів, за всяких мудреців, котрі йдуть ніби з Києва в регіон, а тут в регіоні продемонстрували таку відсталость. Аж хочете прийти в гості до нас? Пожалуйста, ідіть віддихайте, пийте воду мінеральну, привчайтеся до мирного співжиття, но не займайтеся вчителями. Від сам Євангеліє пише, браття, не многіся робіть учителями, бо дуже будете нести потім відповідальність за свою тупу науку, яка ніякого добра не приносить, а наоборот зло. На цьому передача недосказаної завершена. Будьте здорові! Будьте здорові Богом і ви, а також желаємо, щоб наші русини сокотили своє зеницю ока, де би ми не були. Сьогодні нужно знати свій материнський язик, бо тоді психологія чоловіка у рамках. Якщо ти ганьбишся свого язика, ще писав Духнович, рано чи пізно у тебе буде роздвоєна лічність, то якби шизофренія. Тому антирусини – це люди, котрі дуже скоро можуть відчути болезні порядку психологічного. Ми ж, русини, учимо українську мову, любимо, наші письменники на українській мові пишуть вірші, статті. Ми говоримо свободно, не виражаємо якоїсь неуваження, але єдно просимо, пожалуйста. Із тих 100% уваження к українській мові дайте нам хоч 5% поваги до нашого материнського язика. І з Богом святим!